Вітаю всіх! Ви дивитесь «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Сьогодні говоримо про актуальну тему. Актуальну з точки зору того, що вчора був Всесвітній день боротьби зі сказом. У нас є невеличка проблема або велика проблема. Сьогодні будемо розбиратися з цим. І у нас є можливий дозвіл обласної військової адміністрації на санітарний відстріл хижих тварин у зв'язку саме зі сполохом захворювання на сказ. Представляю наших гостей. Олена Бринза, яку ми всі знаємо як журналістку, активістку. Останнім часом вона найактивніша зоозахисниця у нас. Ну, у будь-якому випадку у соцмережах Олена активніша за всіх решта. Тому я саме її покликав сьогодні поговорити з цього приводу. І Олександр Яремчук, як на мене, оскільки ми знайомі з Олександром Михайловичем, він для мене найголовніший екологічний спеціаліст нашої області. Офіційно його посада звучить заступник начальника управління, старший державний інспектор, начальник відділу державного екологічного нагляду тваринного світу та біоресурсів Держекоінспекції Придніпровського округу. Олександр Михайлович опікується законністю використання біоресурсів взагалі. Ну, ми знайомі більше 20 років, і на полюваннях зустрічалися, і ми журналістською діяльністю своєю часто зачіпаємо його і до якихось коментарів, до роз'яснень і так далі. Ми тут говорили перед початком програми, і Олена згадувала, що і в судових розглядах, і так далі, і так далі. Сьогодні поговоримо про це. Чи варто це робити, чим потрібно це робити, чи можна без цього обійтися, і наскільки від цього страждатиме дикий світ дикої природи, тваринний світ, або навіть люди, які живуть на території нашої області. Перш ніж почати, як завжди, я хочу поділитися з вами результатами нашого опитування. Ми у всіх своїх соцмережах, в телеграм-каналі опитували людей з приводу ставлення до цієї проблеми. Тож, ваше ставлення до санітарного відстрілу хижаків під час війни підтримує таке рішення? Я був здивований, чесно. 70% опитаних. 70. Не підтримує 30. Я думав, чесно кажучи, що твою точку зору зоозахисну буде підтримувати більше людей. Я, ну, чесно кажучи, здивований. Прокоментуйте, будь ласка, ці... А тому що сформульовано питання, я вважаю, яке не відображає те, що насправді продавлюють мисливці сьогодні в Україні, в тилових регіонах і безпосередньо в нашому регіоні. Тому що насправді, я скажу, що чого мене обурило найбільше. Дуже багато брехні, цинізму, маніпуляції цій темі. Тому тут сказано лише про хижаків, лише про санітарний відстріл. Але насправді, коли я подивилася ті звернення на рівні Києва, які продавлюються, то там звучить це все як полювання на хижаків та задля регулювання чисельності тварин, інших диких тварин. Тобто всіх інших тварин. Угу. Олександр Михайлович, чи йде мова про інших тварин? Ну, я не знаю, які інші тварини ви маєте в виду, будемо говорити. Копитні. Птахи. Копитні, птахи. Розумієте, коли проводиться відстріл, там є норми, які передбачають недопущення, відповідно, здійснення незаконного полювання. Але, будемо говорити, любий поважаючий себе мисливець не допустить і проведення цього. То вже про каніри. До відстрілу, якщо будемо чітко брати регулювання чисельності, відбираються спеціальні мисливці, які знають, є гірська служба, які мають собак. І будемо говорити, вони здійснюють хорошу роботу. Будемо говорити, я навіть здивований опитуванням, так як опитування проводилося в місті. Опитування в соцмережах, ми не знаємо, ну, всюди. А тоді можливо. Через те, що будемо говорити, як будемо говорити, люди міста, вони менш стикаються з цією проблемою. Сільські люди більше можуть розповісти, що таке лисиця, що таке сказ і які проблеми. Будемо говорити, я думаю, в подальшому ми розвинемо цю тему. Тобто, я вважаю, що необхідність дуже велика в цьому. А якщо провести, будемо говорити так, статистику, то фактично по Україні зараз, по підрахунку, поголів'я лисиці піднялося до 2 одиниць голів на 1000 гектар. Нормативне значення її від 0,5, це ефективне, до 1.
Тобто це... На тисячу гектарів може бути максимум одна лисиця, так? Да. Це, будемо говорити, оптимально 0,5 навіть. 0,5 навіть саме така. І лисиці, так? Да? Ну, тобто півлисиці, да. Ну, може, 2000, тоді буде одна. Є такі нормативи, які передбачають, це науковцями досліджено, і будемо говорити про тому, що це комфортні умови для мисливських тварин, для людей, для всього. Тобто перевищення цього, це вже викликає збільшення тиску на свійські тварини, тобто на все. Їм не вистачає кормової бази диких тварин, мишей не вистачає, фазанів, куріпок і так далі. Так, будемо говорити, кожна людина, ви ж розумієте, потребує для день, ну, в зависимості від розмірів, потребує таку-то кількість поживної речовини, тобто раціон, калорій. Отак і будемо говорити, одна лисиця, вона з'їдає скільки? Дві лисиці вже більше. Але збільшилось поголів'я і інших же ж тварин. Поруч з тим, що збільшилося поголів'я лисиць, збільшилось відповідно і інші тварини. Ну, будемо говорити, збільшилось. Так, збільшилось. Але ж ви ж розумієте, от збільшення також приводить до чуми. АЧС, африканська чума. Ну, це ви зараз про кабанів говорите. Да, а Лена, я так розумію, що Лена натякає на тих же фазанів, яких стало дуже багато, і типу, лисиці поїдять фазанів, не переживайте. Да, ну, крім фактора... Я хочу, можна запитання Олександру Івановичу? Да. Я вас дуже поважаю. Олександр Михайлович, я вас дуже поважаю. Ми безпосередньо по журналістській роботі зустрічалися. Ви відстоюєте права тварин. І за це я вас дуже поважаю. Але в мене є питання. До вас, ви особисто є мисливцем? Ні. Взагалі. Лін, до мене можу. Я особисто я знаю. Є мисливцем. До тебе я не запитую, тому що я знаю, що ти є мисливцем. Посвідчення є. Посвідчення мисливця в мене є. Ружья в мене немає, друзі всі мої, але я... Ну, справжній екологічний інспектор. Тобто у вас є свої певні переконання, чому ви не, скажімо так, доєднуєтеся до процесів полювання? Ну, будемо говорити, я поважаю мисливців, я поважаю їх думку, я хочу сказати, людина, яка мене вчила, це Токарчук Володимир Тимофійович, дуже велика людина. На превеликий жаль, її зараз немає, але говорить, він мисливець споконвіка з цього, і він в цій галузі пропрацював, і сказати, він також не брав рушницю. Ми скільки були можливість, при його можливості, він мог приймати участь в полюванні, відстрілювати, але принципіально. Все, що ти хотіла спитати у мисливців, можеш спитати у мене. Я хочу сказати щодо своєї позиції. Я взагалі за професією кореспондент, журналіст, і за громадською діяльністю мені притаманні більше освітні питання, в яких я розбираюся. Але я вам скажу, що викликало у мене обурення. Насправді, коли почалися в СМІ поширюватися з Кіровоградської обласної військової адміністрації про те, що вже начебто є навіть дозвіл і вже полювання дозволено в регіоні, по-перше, це збурило цинізмом в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Повномасштабна війна, вибачте, яке полювання взагалі може бути дозволено в таких умовах? Це по-перше. Всі, хто, скажімо так, мисливці, це люди, які вміють поводитися зі зброєю, проходять медкомісії, абсолютно, скажімо, можуть бути захисниками на фронті. Питання, що вони взагалі збираються робити в тилу і на що вони проштовхують ці питання. По-друге, я побачила фінансовий інтерес, це безпосередньо тих, хто утримує мисливські угіддя і так далі. І, по-третє, я хочу сказати, взагалі не розглядалося питання ментального здоров'я. У нас в громадах дуже багато переселенців вимушених проживає. У нас є ветерани АТО, ветерани цієї війни вже, повномасштабної війни. У нас є люди, які скалічені війною. Вибачте, якщо поруч будуть лунати постріли, це також може негативно на психологічному стані їх відобразитися. Це питання взагалі не розглядалося у цій площині. І що дуже збурило, коли я почала цікавитися взагалі цими питаннями щодо мисливства, виявляється, до 22-го року, до заборони полювати в нашому регіоні, безпосередньо не можу сказати за всю Україну, фактично можна було усюди. Тобто, лише населені пункти, 200 метрів, якщо я не помиляюся, від крайньої там хати чи городу, і заповідні зони, якісь національні парки, яких насправді у нас не так багато. Тобто, мисливці можуть заходити на поля, посадки, навіть якщо ці землі орендуються, обробляються іншими людьми, які не хочуть, щоб в цей час перебували мисливці на їхньому
території, вони мають це і відстрілювати. І тут звучать, скажімо так, що там кабани там поїли десь якісь посіви. А я хочу сказати, що, вибачте, кабани на джипах, які ганяються за дичиною на, по полях, от як мені говорять фермери, які не є мисливцями, наносять більше шкоди, тому що після того, як вони проїхалися, посіви теж там не ростуть. Олександр Михайлович, ну тут, бачите, тут цілих три аспекти. Три аспекти, да. От, ну, по-перше, я ж так розумію, що, ну, я як мисливець, я ніколи не думав, що коли там ми десь йдемо по полю, то ми щось там порушуємо. Я знаю, про кого каже Олена, це наш друг і відомий активіст і фермер з Бобринецького району Олексій Соколов, який ще зі своїм товаришем, який загинув на Майдані, Віктором Шміленко, не пускали мисливців на свої поля і так далі. Хоча я от скільки ходив і полював, я розумів, що я нічого не порушую. Це ж законодавчо у нас врегульовано. Ці угіддя знаходяться в оренді у Українського товариства мисливців та рибалок, правильно? Надані в користування. Надані в користування, так це звучить. Так, будемо говорити, вся територія Кіровоградської області є, будемо говорити, визначені межі мисливських угідь. Всі мисливські користувачі мають відповідні документи, настанови з упорядкування мисливського господарства, де передбачено і прописано все в нормі цей. Давайте одразу так поставимо. Є мисливці, є браконьєри. І в будь-якому нашому суспільстві є люди, які дотримуються законодавства, якісь не дотримуються законодавства. І я думаю, більшість все-таки в нас дотримується, і мисливці відносяться до категорії все-таки людей більш, це є, звісно, випадки, що не... Ну, ви можете самі підтвердити, кожен сезон випадки розстрілів лебедів. Ну, не було жодного сезону полювання у нас, щоб не зверталися мешканці певних сіл, населених пунктів і не розповідали, що от і такого, такі випадки. Звичайно, випадки червонокнижних, порушення сезонів полювання. І це в кожному сезоні полювання, це лише в нашому регіоні. Важко мені сказати, хто мисливець, хто браконьєр, тому що настільки межа така, знаєте, тонка, що я вважаю, наприклад, у всіх з них є зареєстрована зброя мисливська, і вони отримують як мисливці. Далі, чому вони не додержуються правил? Мабуть, в спільноті не можете навести лад для того, щоб була якась внутрішня боротьба з цими браконьєрами. І тому що законодавство дуже лояльне. Ми самі бачимо в судових процесах, що фактично, ну вибачте, якщо і доводиться до кінця, ці покарання є настільки, ну, що інші будуть порушувати, для них, скажімо так, це не буде прикладом того, що не треба порушувати. І дуже погано в цьому, я вважаю, що немає відповідальності жорсткішої за порушення цих правил. Я з вами згоден. Ну, от будемо говорити, ви і цей же ж. Мисливство – це є галузь. Мисливство як спеціальне використання природних ресурсів – це одне визначення. А інше визначення – це галузь. Це, будемо говорити, так само, як будь-який завод, будь-який комбінат. Але галузь, цей... яка не приносить дохід, а є дотаційною. Чому? Тому що я подивилася також з цього боку, мені було цікаво. І в 22-му році є дуже цікава розгорнута стаття виконувача обов'язки директора Державного підприємства «Ліси України», який взагалі розлога дуже про мисливську галузь розказав, розписав. І саме звідти я підчерпнула, що до 22-го року з держбюджету на мисливську галузь виділяють 550 мільйонів гривень дотації. Приносить вона прибутку 280 мільйонів гривень. Ну, тобто відчутна різниця. Тобто мисливська галузь не є прибутковою в Україні, а вона є дотаційною. Ну, тоді, але тоді податки... не прибутку, тобто не прибутку, а просто доходів. Доходів, так? Доходів, так. Тоді виходить, що з моїх податків, людей, які так само сплачують і які проти полювання, ми ці кошти, скажімо, частково направляємо на те, з чим, наприклад, я не згодна зі своїм світоглядом, гуманними поглядами. Я, наприклад, вважаю, що навіть з фінансового боку ми бачимо, що це не є якісь там зиски чи вигоди для бюджетів. Я хотів би побачити ці цифри і, будемо говорити, може, мав
керівник лісового господарства, інші ці. По сьогоднішній галузі, я вперше ні, мисливську будемо говорити на сьогоднішній день, будемо нашу область брати. У нас існує 35 користувачів. Із них 5 користувачів, які належать державним лісовим господарствам. От де державні лісові господарства мають мисливські угіддя. Інші у нас – це які громадські організації. І вони на самоприбуткуванні. Там не жодної копійки державних коштів не надходить. Це зовсім не правильні цифри, щось там незрозуміло. А те, що якщо державне підприємство лісового господарства утримує мисливські угіддя і веде господарство, і в них немає коштів, а вони ведуть більш затратні, може вони на перспективу працюють. Але, опять-таки, я здебільшого це державне підприємство, воно то підприємство, але воно самоокупаємості, воно заробляє свої кошти. І вона витрачає кошти, які надходять. Я вам надішлю. Да, будь ласка, посилання, там це стаття 22-го року. Я ж вам говорю, із 35 у нас 5 тільки цих, які знаходяться в Аніківському, в Чорноліському. Ну, це державне, це державне підприємство. Інші в нас всі знаходяться на самому. Ну, Лена, от почекай, я просто поясню, я розумію, да. Просто от там нас дивляться люди, які геть не в матеріалі. Ну, ти ж вивчила, да? От там люди геть не в матеріалі. Дивіться, от я, наприклад, як мисливець, я плачу на рік таку-то кількість внесків. Там, мені здається, я от, незважаючи на те, що полювання не було, 22-му заплатив таки. Да. І там я плачу внесок як член товариства. Крім того, я маю внести свій вклад у трудоучасть, як це називалося колись, або заготовити корми, або десь попрацювати там над улаштуванням, або грошовий внесок на підкормку, на сіль, на оці всі речі. Так от в минулому році цього не було, і в 23-му році вже цього немає. Мисливська галузь просто стоїть, ніхто не охороняє угіддя, ніхто не підгодовує тварин, ніхто не, ну, але головне, мені здається, що це охорона. Здійснюють заходи все одно. Здійснюють, да? Здійснюють, є, будемо говорити, тримаються, і будемо говорити, єрська служба працює, хоча фінансування, от ви кажете, там самоокупаємость, то є, який в них прибуток? Це проведення полювання. Ну, вони це тільки з полювання можуть це зробити. Так же. Все. На сьогоднішній день, 2 роки, галузь стоїть. Люди, будемо говорити, отримали, будемо говорити, які працевлаштовані, вони не отримають доходів. Так от я до чого вів? Що от вона стоїть. 2 роки, ну, майже ніхто цією справою не займається. Зрозуміло, що є якісь там люди, яким це хотілося б. Да? Ми там спимо і бачимо, що полювання, щоб війна, дивіться, війна закінчиться, от тоді буде полювання. Це, мені здається, в нашій країні розуміє будь-яка людина. Тому, зважаючи на те, що ніхто не заплатив внески, немає лімітів на використання тваринного світу, будь-яка людина, яка зараз зі зброєю знаходиться не тільки в угіддях, а всюди, вона є браконьєром. І до неї мають бути застосовані норми закону, певні речі. Ми говоримо про ситуацію, яка склалася абсолютно, ну теж, я не думаю, що вона унікальна тільки з точки зору, що полювання немає. Бо ми б, напевне, не допустили до того, що от Надія Оперчук, керівниця Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб, сказала, станом на 21 вересня 2023 року на території області зареєстровано 56 випадків сказу серед тварин. Ну, не унікальна ситуація, плюс-мінус завжди буває. Але проблема в тому, що зараз не можна зробити там санітарний відстріл, скоротити чисельність цих тварин. Крім того, я би хотів, щоб Олександр Михайлович ще одне прокоментував. У нас кілька років тому з'явилася нова тварина, з'явився новий вид, якого раніше не було. Це шакали з'явилися. Ми не знаємо, що з ними робити, як на них полювати, що вони роблять. І це, ну, люди, які живуть в сільській місцевості, кажуть, що це дійсно проблема. От. Саме з цієї точки зору. Давайте про сказ. Да. От, тому що мені теж, я хочу сказати, дуже здивована, що, я розумію, дуже маніпулятивно заходять з теми сказу. Поясню чому. Тому що я підняла цифри по сказу в регіоні з 2001 року. І хочу запитати тоді, от зараз кажуть 56. 2018 рік – 151 випадок. Полювання дозволено.
Ну, я ж кажу, поясніть, а чому такі цифри тоді? Якщо мисливство є найефективнішим способом для того, щоб як попередити, я не знаю, епідемію от сказу. 2011-й – 111, 2010-й – 118, 2006-й – 153. Ці всі роки дозволено було полювання? Ні, то, що було дозволено, але крім того, проводилась імунізація. Імунізація з літаків проводилась і охоплювалася території значні. Тобто, все-таки були заходи, вживалися. На сьогоднішній день імунізація проводиться, ну, наскільки я так пам'ятаю, ну, виділені кошти не більше 10% з того, що було. Тут я згодна з вами, що імунізація є найефективнішим профілактикою. В 2022 році не було імунізації диких тварин, вона була в 2021. Можливо, це і пояснює, чому у нас є такий, скажімо, ну, підйом в випадках фіксації сказу. Але ж дивіться, зараз говорять про те, що будуть розкидати з машин. Я, наприклад, ну не знаю, наскільки це ефективно, це така, скажімо, пропозиція варіантів з дронів. Якщо авіація у нас заборонена, спробувати з дронів розкидати. Чому не шукати альтернативні способи? Тому що на кожен зліт дрону треба брати погодження. Для того, щоб відстрілювати санітарний відстріл, треба теж погоджувати. Да. На це сили витрачають. Дивіться, поки що нічого не погоджено. Ну, я сподіваюся, що до кінця закінчення повномасштабної війни нашої перемоги це питання не буде розглянуто, але я бачу в Києві, наскільки активно товариство мисливців зараз зайнялося це питання. Вони починали ще з осені 22-го року, але це так воно дуже тихо звучало. Зараз вони вийшли, скажімо так, звернулися до президента і в Кабмін, і зараз там їхня стратегія мисливського господарства до 2030 року, вони дуже лобіюють її. Там теж, до речі, через неї вони намагаються, щоб полювання було дозволено під час військового стану. Це ж мисливці, які громадська організація, об'єднання. Українське товариство мисливців. Так, зареєстроване, і в якому, я так розумію, ви, ну, можливо, також є членом. Дуже давно. От дивіться, будемо говорити, от наше законодавство, може, чуть-чуть недолуге, ну, будемо говорити. Прогалини є? Є прогалини. А тепер дивіться, візьмемо Німеччину. Як ви відноситесь? Ви вважаєте, в Німеччині нормально відноситься до полювання, до охорони? Дивіться, я вважаю, що Україна, ми відштовхуємося від тієї ситуації, яку маємо безпосередньо в Україні. І скажу так, в Німеччині, я впевнена більше ніж, що є свій природоохоронний рух. У нас сьогодні в регіоні його немає, тому я як експерт і громадська діячка з освітніх питань сьогодні представляю, скажімо так, позицію проти мисливства на захисті диких тварин. У нас на сьогодні немає ні руху, ні організації, яка б представляла інтереси і була фаховим, наприклад, протистояло думці мисливців і їхній громадській організації. На рівні України є, які займаються, але вони більше тваринами дикими, які перебувають в неволі для того, щоб там покращити. Зараз UA Animals більше займається з прифронтових територіях, вивозять з приватних зоопарків закинуті ці тварини, які дикі тварини, які утримувалися в неволі. Я розумію, це великий об'єм роботи, який взяли на себе громадські організації, волонтери, і, можливо, їм немає часу зосереджувати увагу от на цій проблемі, яка сьогодні, говоримо саме в розрізі мисливства і нашого регіону. Я хочу сказати, ви знаєте, от, ну, у мене мій світогляд, я вважаю, що мисливство все-таки є вбивством диких тварин. І в моєму світогляді, в моєму розумінні, системі цінностей, на жаль, я знаю, що дикі тварини не прийдуть сюди і не будуть представляти свої інтереси, вони не можуть цього зробити, на жаль. Для того, щоб протиставити думку іншим, тим, хто підтримує мисливство. Але ці тварини, які сьогодні ми про які говоримо, це лисиці, це зайчики, кабанчики, у нас бурсуки, до речі, якого за 39 років в житті я вперше лише наприкінці літа побачила живого бурсука у нас в регіоні. Для мене, я вам хочу сказати, це мій світогляд взагалі перевернуло. Тому що я ніколи їх не бачила в дикій природі. Я проживаю дуже багато, їжджу сільськими дорогами. І за 39 років я вперше побачила цю тварину, яка притаманна нашій території. Тому що вона ходить взагалі вночі.
І для мене, я вам чесно скажу, я думаю, це ж, розумієте, ну, це якийсь нонсенс, що мені дітей доводиться возити в краєзнавчий музей, показувати тваринок нашого регіону на прикладі чучел, які там знаходяться, або в зоопарки їхати в інші регіони. А не, вони не бачать цього, хоча у нас є і родичі сільській місцевості, але вони не бачать цього, скажімо, в природі. Ну це, вибачте, це вже ну зовсім. Ні, це ви перебігли через те, що барсук раніше був в червоній книзі, його навіть вивели з червоної книги, так як його популяція збільшилася. І на нього даже відкрили мисливство. А це погано. На чому ж погано? Ну ви ж розумієте, що в кожному повинно бути в рівновазі. Не повинна одна перевищувати іншу тварину. Ці правила, які порушення Встановили люди, а не природа. Ну дивіться, ну будемо говорити. Давайте я процитую чуть-чуть з Німеччини. Да. Право власності не повинно шкодити інтересам суспільства. Правильно? Проведене полювання в інтересах суспільства, тому терпи. Це позиція німців. І будемо говорити, той же час ви хочете сказати, у Німеччині, от так же ж охорона. Ви думаєте, хто здійснює охорону? Ну, мисливці, скоріш за все. Так. 380 тисяч єгерей. Тобто кожен мисливець наділений фактично правами поліцейського і цього. Ну, в своїй галузі, в сфері, так? Да. Мисливець здійснює контроль і наділений. Він може того ж мисливця, який порушує правила, притягнути як поліцейський. Це цікава штука. Я не знаю, чи колись воно спрацює у нас. Дивіться, я... Зумієте, якщо б у нас все було, як в Німеччині, можливо, ми б тоді могли тут посперечатися. Ну, може... А так, виривати факти з контексту, ну... Ну, чому виривати факти з контексту? Мені... Кожна країна можливо, має своє право. Можливо, там є цікавий досвід, не спорю. От я пропоную зараз подивитися, що сходили наші журналісти, як завжди попитали у людей прямо в середмісті Кропивницького, що вони думають зі згаданого питання з приводу санітарного відстрілу саме хижаків. Однозначно потрібно. Ну, з одного погляду, здавалось би, так, що правильно, да, можливо, вони наносять і шкоду господарству. Ось в мене також є господарство і справді потерпали від цих хижаків, а з другого боку, мені здається, це негуманно. Можливо, треба шукати якихось інших шляхів вирішення проблем, а не саме відстрілу. Я думаю, що це неправильно. Чому? Ну, тому що якісь інші є способи, щоб не нанести шкоду тваринам. А, не знаю, можливо, ви можете запропонувати якісь альтернативи? Що це буде? Вони є, їх ви знаєте. Я думаю, що є інші способи, як вберегти людей від небезпеки від тварин. Ну, по суті, це може бути небезпечна як і собачка, так і лисичка, так і навіть зайчик може просто захворіти на сказ. Ну, це несправедливо, просто є, треба, значить, ввести якусь історію по захисту тварин і людей, і все. Ну, відстрілювати це неправильно. Ну, я не знаю, якщо вони там больні, то чи ні. Ну, зрозуміло, це зріз громадської думки, він плюс-мінус там співпадає з нашими результатами. Я впевнений, що люди, які там живуть дійсно в сільській місцевості, у якого там город виходить в очерет, в берег, як у нас кажуть, і там якраз з того берега і приходять щоночі, приходить лисичка, яка то одну курочку, то іншу, то і поки це ще одна-дві курочки, то ще нормально. А коли це десятками, то отакі люди саме і пишуть потім листи, і вони ж звертаються до місцевої влади, кажуть, слухайте, у нас така біда, до кого має звернутися місцева влада? До МЧС? До МНС? До поліції? Ні. Вони звертаються до мисли, які це вміють робити, які там мають це робити, я підкреслю, на законних умовах. Зараз цих законних умов немає, так? Мисливці, звичайно, я впевнений, я погоджуюся з тим, що вони використають таку можливість для того, щоб здійснити це полювання, але це значить, що вони будуть полювати, будуть відстрілювати, так? Тільки хижих тварин.
в особі Олени ми чуємо громадську думку, яка переживає за те, що люди зможуть, ну, отримують право зі зброєю, да, з'явитися в угіддях і будуть стріляти все, що шевелиться, як вважає громадськість. От що нам треба? Як нам треба громадськість заспокоїти, по-перше? Щоб вони не думали, що це якийсь безпреділ, а тим більше, що це полювання заради розваги. Ну я не піду, от правда. Я мисливець, я там полюю там, я про це потім розповім. Як правильно поступити, ну, от зробити так, щоб громадськість була спокійна, Олександр Михайлович? Ну, будемо говорити, потрібно розділяти поняття, який відстріл, полювання, регулювання, це все санітарний відстріл, це все різні види діяльності, будемо говорити. Через те, що під час полювання допускається добування мисливцем лисиці, шакала, вовка при наявності дозволу на полювання. Тобто, фактично, під час здійснення полювання регулюється і чисельність, тобто винищується лисиця. Тобто, це, якщо брати регулювання чисельності, це покладено на єгерську службу. Ну, ми знаємо, що на сьогоднішній день єгерська служба не працює, фактично немає оплати. Вона працює на, будемо говорити, на засадах добровільності. Але фактично, будемо говорити, якщо брати відсотки добування, то добування під час полювання значно перевищує добування єгерської служби. Це примерно складається 10-15% єгерської служби, і добувалося 85% лисиць, вовка під час здійснення полювання. Тобто затрати. А хто візьме на себе затрати? Навіть якщо візьмемо це, дозвіл отримають на регулювання чисельності, там своя є процедура, і це передбачено законом про мисливське господарство та полювання. Під час отримання цього дозволу буде передбачено графік проведення. Тобто місце визначається, кількість учасників визначається, представник управління або лісового господарства приймає участь. Якщо прийметься рішення, то туди будь-який раз можна внести додатковий або представника сільської ради. Там наглядачів буде більше, ніж мисливців, я впевнений. Ну так, да. Ну будемо говорити. Я знаю ці всі заходи, коли я не хочу в вашу сторону, коли громадськість спочатку возмущається. Так, да, запрошуємо це все, коли здійснюються ці заходи. Ну людина походила, ну їй не цікаво. А це чисто рутинна робота, ви розумієте? Це, будемо говорити, от Вадим Жоржович скаже, що це праця свого роду. Це потрібно собаки, потрібно знати, як вигнати, це потрібно розстановити, це також придбання ще коштів. Попасти в ту лисицю. Так, це вміння стріляти. Який два роки не стріляв, він просто Конечно, буде... Звісно, будемо говорити, навіть будемо в тому же це доцільність, коли страждає тварина. Коли мисливець не попадає туди, коли потрібно, він поранює тварину. А коли в мисливця є навики, він стріляє. Ну, це я розумію, це життя, воно таке. Поки що це не заборонено, це закон. От ви коли говорите, я вам вірю, але товариству мисливців я не вірю, тому що я дивилася їхні документи, їхні звернення, які вони направляють президенту, Кабміну, профільним міністерствам і так далі. Вони не хочуть там санітарного відстрілу. Там сказано про те, що вони хочуть регулювати кількість як хижаків, так і інших диких тварин. Розумієте? Це зелене світло для всього полювання. Далі, друга мотивація, яка вони наводять, це те, що мисливська галузь занепадає. Так. Нема прибутків, все стоїть. Третє, те, що частина мисливців зараз на фронті. Задля них вони мотивують тим, що не всі можуть бути на фронті, але задля наших от мисливців, членів нашої організації, ми тут будемо відновлювати полювання. Ну, для мене це повний цинізм, я вам чесно скажу. А заходять вони з якої теми? Теми сказу. І я ж кажу, коли я починаю читати вже заяви наших чиновників тут, на місці, обласних військових адміністрацій, до яких товариство мисливців також звернулося, для того, щоб на рівні регіонів дозволили полювання. Вони починають розповідати про епідемію сказу. Якщо ми подивимося на цифри, то епідемія у нас взагалі всі часи незалежності України. У нас погана ситуація зі сказом. Дозволено було мисливство чи не дозволено було? Далі, на мій коментар в Фейсбуці, заступник Райковича Конопко, який фактично і був головував... Об'явив, що... Він говорить про те, що
наші сусіди, партнери з ЄС нам надсилають там зауваження про те, що у нас там погана ситуація зі сказом. Добре, піднімаю я матеріали попередніх років, вони всі роки нам надсилають ці зауваження, тому що всі роки у нас зі сказом неблаго, взагалі надійна ситуація. По-третє, по всій цій статистиці, які ми бачимо, коли роки мисливства було дозволено, і там ще більше в 3-4 рази вище випадків сказу зафіксовано, але маніпулюють, що в цьому році загрозлива прям епідемія вже. Четвертий аспект, який я хотіла ще зауважити. Оці всі випадки – це не є всі випадки дикі тварини. Одна третина з цих випадків – це є дикі тварини. Дві третини – це є свійські тварини. Коти, собаки. Коти, собаки, що мали селяни зробити, господарі їх? Імунізувати щорічно. Чи зробили вони це? Ні, не зробили. Тоді в цьому аспекті ми будемо говорити, що не треба лише про мисливство, не треба лише про санітарний відстріл говорити, а про те, що ми не шукаємо альтернативи для розкидання ін'єкцій серед диких тварин через авіацію. Авіація заборонена, давайте шукати інші альтернативи. З машини, можливо, дійсно це довго і не зовсім ефективно. Давайте шукати інші шляхи, про це не говорять. Давайте говорити серед мешканців сел, населених і інших пунктів про те, що робити, коли ти зустрінеш дику тварину. Ніхто про це не говорить. Як убезпечити своє сільське господарство, птиці і так далі від лисиць, ніхто не говорить. Які альтернативні є заходи для того, щоб убезпечити домашніх тварин, не говорить. Не говорить і не нагадує про те, що треба імунізувати котиків, собачок і інших тварин щорічно від сказу. Не говорять. Говорять лише про те, що потрібно дозволити мисливство попри воєнний час. Я бачу в цьому маніпуляцію. Бачите, як Олена підготувалася до мене? Я бачу. Чому позовлено? Тому що я здивувався, що кілька тижнів тому, ну прямо от нова зоозахисниця з'явилася. Все тому, що у нас в адміністрації сказали, що дозволять полювання. От просто, да? Ми дозволимо полювання. Ти у полюванні бачиш розвагу, і, ну дійсно, так. Да, спортивне полювання – це розвага. І от з цього пішло. Під час війни я теж, от мої якісь упереджені ставлення до цього є тільки з точки зору, що десь там в селі люди почують постріли. Вони одразу почнуть телефонувати в поліцію, в СБУ, телефонувати до місцевої влади і казати, що це. Як нам зробити так? Як пояснити? Як, от, щоб не було потім проблем з цим? Казати правду треба, а правду не кажуть. Сказ використовують нині просто як маніпуляцію задля того, щоб надати дозвіл на полювання. А коли нададуть на хижих тварин, я так розумію, що піде полювання і на інших диких тварин. А там, де є, ви кажете, мисливці, вийдуть і браконьєри. І ніхто їх не зупинить, на жаль. Ми будемо говорити, і браконьєри – це такі люди, які не дивляться, чи дали дозвіл на полювання, чи не дали дозвіл. І на сезон вони не дивляться. Людина, браконьєр, вовше в понятті, це людина, яка здійснює добування без дозволу. Тобто це категорія, яка була, буде і поки вона не почнуть кримінальну цікавиться оцими заходами. Зараз, я думаю, вони бояться виходити, тому що все-таки не бояться. На превеликий жаль. Не бояться. Не бояться. Особливо вночі. Фактично, ось його будемо говорити. Оце про цих двох кабанів. Два тижні був застрелені два кабана. Єгерська служба, кстаті, спрацювала. Ну, будемо тут говорити, я відзначаю вас там. Ні, не нас. Це єгерська служба. Ну, те, що спільно з нами, і з поліцією, це все. Да, затримані. Зараз чекаємо на розгляд суду. Два кабана застрелено. Скільки штрафу там погрожує? Штраф там невеликий. 80 тисяч, здається, так? Це ж, от всі будемо говорити, от щось журналісти, це все, я скільки розповідаю, штраф, це штрафні санкції, відшкодування збитків, це інше. Тобто є адміністративна відповідальність, яка передбачена штраф, штрафні санкції, а вже крім штрафних санкцій, це відшкодування шкоди користувачам мисливського гідь за незаконно добуті тварини. Тобто 2, 40, 80 тисяч. Це, ну це просто різні статті, а ми ж розуміємо це як покарання загалом. Да. Тобто є основне покарання і додаткове. Основне – штраф, а додаткове – це відшкодування збитків. І по поводу регулювання, ну я розумію, ви доводите цей, давайте візьмемо город. Всі ми посадили моркву, виросла морква. Що ми робимо?
щоб отримати хорошу морку. Ну що ми робимо? Прориваємо ми. Прориваємо. Ну от вам проста відповідь. Так само і з тваринами. Буде багато тварин, не буде толку. Через те, що будемо говорити, тому існує регулювання, є селекційний відстріл, навіть для того, цього, для, щоб зберегти популяцію. Природа регулює? Ні. Природа інколи, от будемо говорити, стадо. Старий кабан, вепер, який цей, він відганяє молодняк, він не дає іншому самцю зайняти місце. Тобто, фактично, його потрібно що? Вилучити. Вилучити. Щоб сформувати нормальне стадо. Це селекційний відстріл. Будемо говорити, є, ну, олень візьмемо, рогатий, шкандибає, але він здоровий. І він, молодняк, не дає зайняти місце самця і для відтворення. Ну, це так, щоб можна було зрозуміти, що все-таки мисливство – це наука, і люди займаються цим, якщо правильно займатися. І ведеться це все. Будемо візьмемо Олександрівський район, раніше був, УТМР, шкандибав. Зараз прийшов молодий керівник, фазана заселили, вносяться кошти, кабана вселили, привезли, поновлюють популяцію. Не тільки забирають, не тільки забирають, а за власні кошти, кошти склалися із мисливськими господарствами, вони відтворюють фауну. І він зберігає, повірте мені, він днями і ночами в угіддя. Тобто, будемо говорити, він бажає, щоб була ця тварина, а потім вже буде полювання. Справедливості ради, я би ще сказав про одне, що, наприклад, фазан – це не є нашим природним видом, наприклад. Він був заселений в 70-х роках саме завдяки мисливцям, завдяки тому, що завезли з Казахстану, так? Семирічинський же у нас фазан, завезли з Казахстану і почали тут акліматизацію його. Дуже багато пройшло часу до цього. Я, власне, за свої кошти дуже часто купував фазанів, ну не тисячу, але десь під 700 голів. Я випустив вугіддя і тому вважаю, що абсолютно маю право за сезон, там, коли в мене, зараз в мене собаки немає, я не полюю, але коли в мене були лягаві собаки, то я вважаю, що я якусь кількість у межах лімітів можу здобути. Я тобі ще, Лена, ну, признаюся, що от, наприклад, у нас, коли ми купуємо ліцензії на фазанів, ліміт, що може один мисливець здобути три фазани за один день. Я ніколи не був на такому полюванні, коли виконувався цей ліміт. Ніколи. Ну, тобто, 1-20 – це взагалі велика суперудача. Коли от там нас 6-8, там іноді, ну, 10 – це взагалі вже дуже велике, коли там кілька собак. Ніколи не, ну, не виконувалося, цю норму ніколи не брали. Тому, знаєш, є браконьєрам їм трошки легше. Вони це можуть робити вночі, вони це можуть робити там, вони їх ловлять бідних з петлями, якимись там в тих місцях, на відтворюваних ділянках і так далі. Коли ти це пропустив через себе. Я одного там разу в Григорівці, колишнього Новоукраїнського району, Григорівка, таке село, і у мене там жив друг, місцевий фермер, невеличкий такий. Я купив фазанів, випустив у нього, він їх доглядав. Він цими висівками їх годував на краю села, недалеко від своїх угідь. Потім дзвонить мені, каже, дивися, виросло з усіх цих, ну, там 80 штук ми випустили, каже, у нас є 23 півні. Каже, іди домовляйся, бери, ну, тобто, я, і він, ну, є єгерь, який цього місця, він каже, ну, 23 півні, ну, не треба на оцьому, на цій великій ділянці, каже, курочок, напевно, до десятка. І він каже, отут точно, оце, каже, наші, ми взяли необхідні дозволи, я взяв ліцензії, і десь за 2 чи за 3 рази ми там трошки добули, трошки, підкреслю, в межах дозволеного сезону, тільки півнів я стріляю, і з усіма правилами, жодних підранків і так далі. Це я говорю про цивілізоване полювання. Нам, звичайно, до нього ще рости і рости. Дуже в багатьох там якихось речах, в тому числі, це залежить від людини.
Все від людини залежить. Ну, якщо людина може взяти, вийти за село і вагітну самку косулі застрелити, це я не знаю, яким відбитим треба бути взагалі. Але є такі випадки. Є. І це тільки тепер те, що ми дізнаємося. А вони не зміняться, це тільки треба у всіх забрати закони, зброю. Має бути закони, буде жорсткіше, має бути відповідальність жорсткіше, механізм цей для того, щоб... трошки хочу на твою тезу, так, от коли ти мені озвучуєш, що ти там випустив стільки, то й маєш право, от я завжди думаю, ну це право, якби трохи ми даємо, людина дає сама собі, чому? Тому що, ну, я там за життя там 5 дерев посадила, да? Ну це ж не значить, що я можу там 10 піти зрубати, чи 5 зрубати, або я народила 2 дітей, і я тепер можу, да, там, когось позбавити, ну, тобто, за такою логікою, вибачте. У тебе якісь свої аналогії, знаєш? Такі тези, я, наприклад, їх не приймаю, але от скажу так, слухаючи вас, там, відчуття такого, що мисливство – це наука, що мисливство – таке десь благородність якась. Але я хочу сказати те, що я бачила, те, що стосується браконьєрів, насправді це далеко від от такого гарного опису цього всього процесу, а насправді в житті це виглядає зовсім по-іншому. В Україні взагалі це набуло, знаєте, мисливство такого клубу, закритого клубу за інтересами, коли збираються люди владні при посадах, і це така їхня розвага, знаєте, і цю тварину взимку на снігоходах, до речі, це ж судовий, я пам'ятаю тоді, на снігоходах переслідували, або на машинах заганяють зі зброєю, яка має там такі девайси, вибачте, яка справедливість взагалі, якщо вона б'є на такий кілометраж, що ну, тварині немає шансів. Просто немає шансів. То це вже не спорт, не наука, не мистецтво, як хтось навіть називає мисливство. Це просто убивство, розстріл, як в тирі. І я розумію, що якщо товариство мисливців продавить все-таки дозвіл, як вони намагаються це зробити на полювання, то це фактично буде виглядати розстріл в тирі просто цих диких тварин. Ну, повністю не згоден, можна я ще додам, будемо говорити. Ну, ви розумієте, області різні. Наша область, будемо говорити, унікальна. На сьогоднішній день єдина з областей, яка зберегла Українське товариство мисливців та рибалок. Тобто це товариство, яке має доступ і селянин, і це все. В нас фактично частних угідь немає, якщо ви звертаєте увагу і бачили цього. Якщо в інших областях частні угіддя, там такі захмарні ціни, і будемо говорити, але ж там і оснащення, і це все, і збереження, і фінансування, і розвиток цього. Тут будемо, понімаєте, чаші весів, я навіть не знаю. Будемо говорити, ну, є любов, людина, яка цим живе і спить. І бачить це все, вона вкладає душу, це все вирощування, регулює, це все. Ви, можливо, стикалися з неприємними випадками. Але ж все-таки є випадки, які люди намагаються. І що таке, будемо говорити, полювання? Це, в першу чергу, спілкування. Я бачив таких людей, які приїхали, ну, просто відпочити, розумієте? Він говорить, я в місті. Ходю це, а я тут походив, я навіть не стріляв, я тільки подивився на це. Я бачив таких людей, які, будемо говорити, також не, будемо говорити, не займають не, нижчі чини і це все. Але людина приїхала просто відпочити, і поняття полювання, той самий наш Остап Вишня. Ну, тобто категорії людей різних, і наше суспільство треба переробляти. Отут ви кажете, що от я оце не бачу, оце все. Я посадила тільки 5 дерев. Ну ви як захисниця, ви зробили більше в другому. І для суспільства ви принесли користі більше в тому, що ви зробили там. Може, вам не потрібно сажати ті дерева? Посадять люди другі, які більш спеціалізовані, і це все. І цей. А ви зробите щось інше для суспільства. Тобто, будемо говорити, так, да, я розумію, може вам не нравиться полювання, комусь не нравиться. Я говорю, я не мисливець, але бачучи я відносини і людей, я бачив різних мисливців, різних видів, і браконьєрів, і людей, які дійсно переживають за полювання. І вкладають душу, і будемо говорити, ті ж самі фермери, які... Ну, от ви кажете, фермери ж скаржаться. Та є такі фермери, що до нього на поле не заїжджають. Через те, що він здійснює охорону належно,
І браконьєри обходять. І вони, та ні-ні, я туди не поїду, бо там охороняють. Розумієте? А, все залежить від людей, правильно? Так, все, а на когось розчитувати, що хтось приїде, буде охороняти, ну... Про любов до природи. І це я, в принципі, така скажу, що для тих, хто любить природу, я знаю, що це в цивілізованих країнах абсолютно це вже впроваджено. Є таке, як спостерігання за природою, маршрути туристичні, коли збираються групи, і їх там єгер або людина, яка знається на місцевості, да, проводить, і вони можуть там біноклі спостерігати за тими тваринами, які є для цієї території. От ми говоримо про розвиток сільської місцевості, туризму. Це питання взагалі чогось у нас навіть не розглядалося. Зараз тварин збільшилось. Чому це не запроваджується? Чому ми лише любов до природи – це лише мисливство? Можна і, наприклад, і такі туристичні маршрути робити. І це було б цікаво і людям, які хочуть відпочити, подивитися на природу, поспостерігати. Як за Остапа Вишню. Так, він ходив, але він не стріляв і не був мисливцем в тому розумінні. Він спостерігав, насолоджувався природою. От можна і в такому сенсі також спостерігати і насолоджуватися природою. Можна. Ну, комусь подобаються квіти, комусь подобається річка, комусь подобається ліс. Про охорону поля. Нагадаю, так, випадок Віктор Чміленко, да, який зробив за життя зауваження мисливцям, які їздили автівками по його полю. П'ятеро мисливців його побили тоді. Ну, мисливці не їздять на автівках по полях. Це апріорі браконьєри. Мисливці ходять пішки з купою документів. Буквально купа документів у мисливця має бути. Ти не повіриш, але я ще раз кажу, зарегламентована до нільзя просто наша сфера діяльності. То у тебе завжди з собою купа документів. У тебе завжди купа перевірок з собою. До тебе можуть під'їхати і єгерська служба, і екологічна інспекція, і поліція, щоб перевірити документи на зброю. Ти абсолютно законно слухняна людина, і ти в... законну свою, можливу, не кожен може бути мисливцем, але якщо ти хочеш, то за умови там якихось правил, що ти їх, ну, як це правильно сказати, що ти виконуєш якісь правила і норми, то ти можеш бути мисливцем. Як тільки там тебе на одному, на другому, на третьому можуть спіймати. Мене спіймали один раз. Я нічого незаконного не добував. Я заступив щось там на півкілометра, зайшов в інший район. Та я сплатив штраф. Я нічого поганого не зробив. Мене просто, ну, кордон Кіровоградського і тоді Новгородківського району, ми перейшли до Ставочка підійти, ну, 500 метрів. Хоп, зразу, я не пам'ятаю, хто тоді був місцевою ТМР. Хлопці, а у вас є на наш район? Вони, ну, напевно ж розуміють, кожен мисливець, там, голова первинної цієї організації, вони знають, скільки у нього людей, чому вони, що у нього є. Ніколи не випишуть там тобі відстрільні картки або дозвіл на щось, чого, ну, просто немає або дуже мало. У нас, наприклад, на території області не можна полювати на сіру курібку. От не можна. Колись можна було, ну, це одне з самих красивих і самих правильних полювань. Але не можна, значить не можна. Колись, я пам'ятаю, там Олександр Михайлович не дасть збрехати, що десь 10 чи 8 років тому навіть почали виділяти ліміти на Кіровоградську область на бобра. Я був здивований, коли я в лімітах побачив, що нічого собі, 6 ліцензій. Це не просто так. А це тому, що вже десь було зафіксовано, і не просто, що їх стало багато, а тому, що вони починають робити якусь біду. Вони валять дерева, вони роблять запруд. Да, так, їм живуть. Це необхідно. Правильно, вони живуть. Але ми живемо на планеті людей. Я перепрошую, ми живемо на планеті людей. Ну, у нас навіть людей перенаселення, тобі всі про це кажуть. 7 мільярдів планета вже ледве-ледве прогодовує. Ось в цьому справа. Ну, я розумію, що є. Ну, тоді людству потрібно найперше зайнятися регулюванням своєї чисельності, певно, а потім вже тварин. Бачиш, до запитання, наприклад, а що ж пропонують, як же я тут виступаю адвокатом диких тварин, а що ж пропонують? Ну, по-перше, я хочу сказати, що під час повномасштабної війни, я вважаю, полювання не має бути дозволеним. Якщо б санітарний відстріл лише хижаків, але я ж кажу, що звертаючись ти до боїшся, перша... що це я може не боюся, бути не так. Я
одразу, коли побачила цю інформацію, почала дивитися перші джерела. А що ж там в тих зверненнях? І я побачила, що там зовсім не про хижаків, і якби це лише привід продавити цей дозвіл. Це, по-перше, до закінчення повномасштабної війни полювання не має бути дозволеним. Це однозначно. Це не лише з гуманності до природи, це з поваги до ментального здоров'я людей, зважаючи на всю ситуацію, яка нині відбувається у нас в країні. Будь це прифронтові зони або тилові зони. Надалі, взагалі, є мисливські угіддя. І мисливство, якщо є, скажімо так, ті, хто не готовий, скажімо, від цієї виду там дозвілля відмовлятися, має відбуватися мисливство виключно на мисливських угіддях. Не в полях, не під селом, не в городах людей, коли туди дичина забігає і за нею біжить мисливець, бо він уже все, він уже націлений її добути, вбити. От. І по-третє, звісно, для мене сьогодні, бачачи досвід, немає у нас жорсткого регулювання для браконьєрів, він має бути посилений. Взагалі цей напрямок, якщо ви хочете, щоб мисливство мало майбутнє в Україні, напевно, і мисливцям потрібно звернути увагу і посилити, і ініціювати, щоб браконьєри все-таки максимально знизити їхню діяльність, щоб це була і кримінальна відповідальність, щоб це була, скажімо так, максимально фактор. Покарання жорсткіше в рази має. Так, жорсткіше в рази, в рази виявлення, тому що я теж дивилася по результатам, наприклад, за рік вбитої дичини саме браконьєрами, за 21-й це 216 тисяч, приблизно підрахунки по Україні диких тварин, так саме, які вбиті браконьєрами. Дійсно, дуже велика цифра, і ми ж знову повертаємося до того, що все залежить від людей. З браконьєрами тільки закони мають працювати. Тільки закони, тільки дуже суворі покарання і так далі. Скажіть, будь ласка, Олександре Михайловичу, де уже на території України, ви ж знаєте, де уже, по-перше, це сталося, прецеденти є чи ні, от військовий стан? Ну, поки, вроді, розглядався Вінниця, надала дозвіл на регулювання чисельності повістрілохижих тварин. Це Вінницька область? Вінницька область. Це в межах всіх користувачів, чи там у приватних господарствах? Ні, це все десь те буде, хто отримує дозволи. Це порядок, який регулюється статтею 33 або 32 Закону про мисливське господарство, регулювання чисельності диких тварин. Там, відповідно, полювання в немисливський сезон за наявності відповідного дозволу. Це коли геть там біда з якимось видом? Будемо говорити. В даному випадку це потрібно розглянути і надання права цього здійснення дій, які обмежуються в воєнний час обласної військової адміністрації. Тобто полювання як такове законами про воєнний стан не забороняється, а може бути обмежено згідно Конституції в час воєнного військової адміністрації. Ну, воно ж у нас обмежено, правильно? Ну, ще поки не прийнято рішення, розглядаються пропозиції. На даний час були наради, проходили, обласна адміністрація надала можливість надати пропозиції всіх зацікавлених сторін, щоб прийняти рішення. Про у зоозахисників теж є можливість свої заперечення, звісно, сказати. Так? Я перепрошую, тому що ми вже годину говоримо деякі важливі речі. От я живу в селі, полювання зараз немає, але рушниця у мене є. І от забігла там лисиця, не знаю, скажена вона, не скажена, але вона тягне мою курку. Я взяв рушницю і вистрілив по лисиці. Що мені буде? Можу я це таке робити? Це буде розцінено як незаконне добування мисливської тварини. Навіть у мене у дворі? Так, у вас у дворі. Через те, що лисиця віднесена до природного ресурсу загальнодержавного значення. Тобто на неї добування і набування права власності тільки відповідно згідно норм чинного законодавства, згідно наданого дозволу. Немає дозволу будь-яка тварина. Я ж говорив, що браконьєрство – це добування без дозволу.
Те ж саме, якщо я це роблю не гучно, там капкан, але сусіди побачили, що я капканом зловив лисицю, мені теж буде адміністративне правопорушення і відшкодування шкоди. Добування, збирання, це все це все без відповідного дозволу, це незаконні діяння, які передбачаються відповідно і розглядаються як незаконне добування. Є адміністративна і кримінальна відповідальність. Ну, в даному випадку, якщо лисиця там не добирається, це потрібно бути ілі червонокнижна, ілі масове знищення тварин, щоб була кримінальна відповідальність. А тому добування – це буде 85-та частина 2 відповідальність. А кримінальне, ви маєте, Ліна згадувала на початку про лебедів, так? Якщо лебедя... Лебеді, давайте зразу, багато існує думка, в нас лебедь-шипун, тільки червонокнижний, інші, лебедь малий, занесений до червоної книги. В нас вони не зустрічаються, може рідко дуже, тобто які в нас перебувають, вони не занесені до червоної книги, вони як обикновенні птахи. Але вони не є мисливською. Це не мисливські птахи. На них же не можна полювати. Ну, те, що на них не можна полювати, це не значить, що вони не мисливські. У Італії дрозди являються мисливськими птахами. Ну, на лебедів полювати, це я взагалі не знаю, що це треба там в голові, щоб було. Ну, існує, будемо говорити, багато, що лебідь – це така птиця, яка хоче володіти своїми угіддями. І тобто, де оселився лебідь, то фактично гніздування качки не буде. Ну, в його ареалі. Ну, це така, будемо говорити, може, через що мисливці її недолюблюють. Ну, будемо говорити, це так, предісторія. Ну, недолюблювати – це одне, а полювати – ну, полювати – дійсно не можна, це все. Ну, я говорю, ну, і це лебідь малий у нас до червоної книги занесений, у нас на території області не фіксувалося його. Ну, на жаль, шипуни в основному. Так, да, шипуни. Про кримінальну відповідальність, можливо, не зустрічала я жодного випадку і прецеденту, коли була кримінальна відповідальність. Були. У нас в регіоні, я маю на увазі. Напевно, що у нас. Ні, у нас на регіоні там значна сума, і будемо говорити, якщо в рибних ресурсах, або не в рибних ресурсах, а в лісових ресурсах визначена чітко сума, що більше 26 тисяч, то тоді настає кримінальна відповідальність. У наших випадках нам потрібно довести, що це буде значна шкода, що ця тварина малочислена, що вона і добування її надо приведе до таких тяжких наслідків і цього всього. Тобто це треба обосновувати у суду, ну, фактично це довести цю суму, ну, чітко визначена і межі немає. Дивіться, ще один аспект, бо нам пора закруглятися вже. Микола Головко, голова обласної організації УТМР, дав дані, що станом на січень 2022 року за результатами таксації виявлено 1130 голів лисиці. Ну, це ж плюс-мінус, все одно. Це ж мені теж цікаво, як виявляють, так прям до одної. Там є спеціальна технологія таксації, проходять поля. Але це плюс-мінус. Ну, звичайно. Там же похибка має бути. Звичайно, це 25-30% відсотків. Це велика похибка. Да. Велика, але такі це методи. Велика і, ну, так, да, там спеціальна таксація, я пару разів брав участь у ній, це ціла наука. Плюс, це ж в січні. Потім всі ці лисиці провели потомство. Він каже, що, ну, Головко, я ми спілкувалися, він каже, що це десь, ну, по самим скромним підрахункам, плюс 30%. Ну, вважаємо так, нехай у нас 1500 якихось там лисиць є, да? Приблизно. Або плюс, або мінус, все одно, щось треба зарегулювати. Якщо будуть видані дозволи, наприклад, в тих місцях, де люди скаржилися, да, що дуже багато, або там, де виявлено сказ, там будуть створені спеціальні бригади, я так розумію, під керівництвом єгерської служби, і вони будуть здійснювати там санітарний відстріл, або як би там він регулюючий, це вже таке. Вони мають попередити всіх людей, да, пройти і сказати, люди добрі, там в суботу чи в неділю, да, чи коли там, буде проводитися санітарний відстріл, щоб люди не турбувалися, не дзвонили у відповідні служби і так далі, правильно? І ще ж не факт, що їм вдасться це добути. Так. Бо це ж, ну, це страшна технологія. От зараз полювати на лисицю – це все одно, що з гармати по горобцях стріляти.
Ну, її просто ну, неможливо добути. Це все одно буде здійснюватися, скоріш за все, взимку, правильно? Я так, в немисливський сезон, будемо говорити, який не визначений законом, через що й передбачається, через те, що, так як ви кажете, добування, чи в, будемо говорити, в зарослях, чи, будемо говорити, ну, здебільшого, де беруть водойоми, де камиш, камиш, собака, розставляють номера. І відповідно, це ціла історія. Да, це будемо говорити по обліку. Обліку будемо говорити, є таксації, будемо говорити. Ну, обична єгерська служба, якщо вона нормальна, дійсна, вони по, проходять по своїй території і фіксують нори. Лисиця здебільшого в норах живе. І от по цих норах, ну так само, як і барсучі, в них кожна організація цього, вони здійснюють, у них карта схема лисичих нор. Ну, то є, і потім по одній норі вже примірно ми знаємо популяцію. І плюс вводиться і шумовим прогоном, це все облікові дані і свої методики, і враховується. Є методики, будемо говорити, це коли людина не стикається, просто непонятно, як але можна посчитати. Але там варто, коли озвучується ця цифра, казати про похибку і казати про те, що це приблизна цифра. А якщо тому, вона в іншу сторону, це ж не виключено. Тому що вона надається абсолютно як стверджувальний факт, прямо до однієї особини, і це мене завжди дивувало. Думаю, наскільки так точно рахують. Методика так визначає і проводиться, будемо говорити, є метод інтерполяції. Проводиться облік на території не менше 25% проводиться, а потім ця інтерполяція умножається на остальну територію. Та там система страшна, там ну тобто справді вибирається де-то середньостатистична територія, яка ну вона повинна бути подобна. Ліси, ну процент лісів, процент степів, процент зарослів. І обліковується. Ну, ще хотів одне сказати, от про те, що завдяки оцим таксаціям, цим підрахункам, в тому числі відкривається або закривається полювання. І я прекрасно пам'ятаю ті часи, от ви згадували про Олександрівський район, що там розвелося фазана. Я теж до цього приклав руку. У мене там є там господарство, з якими я дружу, там сіль завожу там для диких кабанів, і теж там випускав фазанів. І потім там через 2 чи через 3 роки відкрили полювання. До цього полювання не було, тому що кількість птахів не дозволяла це робити. Потім вони підрахували, ага, можемо. Звичайно, що це для мисливського товариства, це плюсик. Ну, от, звісно, зробили свою справу, тепер можемо полювати. Та ж сама річ, от я просто Миколу Івановичу Головко вже згадував, я пам'ятаю кожного разу, коли ми у Чутяно-Дмитрівському господарстві буваємо, як він тих оленів своїх любить, які там плямисті олені, оці паркові, які теж це не наш вид, вони це тут не існували. Воно завезене. Вони є тільки там, де оцей невеличкий лісочок охороняється, де їх підгодовують, тому що вони не будуть. Вони, ну, це можна сказати, ну, майже напівсвійська тварина. Тому що вони ну, не пристосовані до великого снігу, до чого ще. Якщо їх не буде єгерська служба отак от охороняти, особливо від браконьєрів, то це просто, ну, їх не буде дуже швидко. І я прошу кажу, що справжні мисливці, вони на підрахунок. Я там буває їжджу в одне, в друге, в третє село, де люди своїм колективом, вони там розвели те, вони розвели те. Вони знають, а у нас там в тій балочці косулі живуть, хлопці, ви дивіться акуратно. Не дай Боже, вони попереджають. І ми все це розуміємо. Те ж саме, якщо там стадо кабанів розвелося, да вам будь-який єгер або там голова первинного колективу скаже, хлопці, не вздумайте, отуди йти і те робити, не отуди і те робити. І вам, і кожен нормальний мисливець, по-перше, це знає, і всім іншим скаже, що це летить не та пташка, яку можна стріляти або ще щось. Я хотів би надати вам якісь такі узагальнюючі слова після цього. Я все ж таки хотів би, щоб ми знайшли якесь порозуміння, що не кожен мисливець-браконьєр, не кожна людина, яка вважає, що ну, от я вважаю, я радий, що у мене є цей мисливський інстинкт. Так, да, він первісний. Та людина без нього зараз може спокійно жити. Але я дуже радий, що він у мене є. От я радий. Мені подобається і я люблю таке проводження часу. Я вважаю, що поки це не заборонено законом, і я сплачую за це державі, і кожного разу, коли я щось, якісь активності з цього приводу роблю, я сплачую за це. Я нічого не роблю проти закону.
то слава Богу, що я маю на це право. І зоозахисники мають право теж нам вибороти там свої якісь своє ставлення до прав тваринного дикого світу. Правильно? Лен, давайте от просто по хвилині Хочу сказати, що не лише ми на своїй землі, а й дикі тварини, які притаманні цій території, також на своїй землі, і вони мають право жити, і мають право розмножуватися, і мають право бути в природі, тому що все-таки для мене акцент є, що планета не лише це планета людей, це планета природи, і лише в гуманному ставленні, і стаючи частиною, розуміючи, що ми частина, яка має баланс цей підтримувати і зберігати, ми можемо зберегти. Ще раз підкреслю, на жаль, дикі тварини і безпосередньо в нашому регіоні не можуть себе самі захистити. Дуже хотіла, щоб молодь сьогодні, яка є дуже активна, можливо, якось цей рух очолила, саме зоозахисту диких тварин, які є притаманні нашого регіону, для того, щоб врахувалися і гуманні засади, і в розгляді при дозволах на мисливство. Ще раз наголошу, до закінчення повномасштабної війни, перемогою України, я вважаю, що мисливство не має місця на території України, навіть в тилових регіонах. Ну, на превеликий жаль, у нас думки різняться. Можливо, будемо говорити так, як фаховий працівник, і будемо говорити, сталкуючись з цього, тяжка, складна ситуація у нас в країні. І будемо говорити, така галузь, як мисливство, не повинна вмерти. А заборона полювання – це заборона отримання надходів, зменшення робочих місць. Це також потрібно розглядати. І крім того, це також наповнення невелике, але наповнення бюджету. Через те, що мисливець придобування тварин сплачує кошти. Це використання природних ресурсів. І, будемо говорити, законодавством не забороняється використання природних ресурсів. А природні ресурси в нас, як бувають, і тваринного, і рослинного, і надра. Тобто, да, повинно все в міру. І якщо ми хочемо зберегти тих же тварин, ми повинні підтримати користувачів мисливських угідь, які знаходяться в не в кращій стані. І, будемо говорити, кожне робоче місце ми повинні зберегти. А це єгерська служба, це ті самі мисливці, які працюють у відповідних господарствах. І, говорить, питання регулювання чисельності, я все-таки залишаюсь на своїй думці, воно потрібне через те, що не регулюючи тварин, ми допускаємо, будемо говорити, є нормативні визначення, які науковці нам надали на розгляд, і повинна їх дотримуватись. Кожне мисливське господарство має матеріали упорядкування, воно має розрахунки, які воно повинна кількість тварин підтримувати, які воно повинно бути нарощувати, які воно повинно утримувати. Є поняття мінімальна кількість тварин, яка може бути в господарстві, тобто після зниження цієї кількості полювання взагалі забороняється. Є середня кількість, є максимальна. При досягненні максимальної можна використовувати цей. Тобто є наукові досягнення і розрахунки, згідно яких повинно вестися нормальне мисливське господарство. Да, порушення є, я згоден, посилення відповідальності потрібно, але все-таки треба враховувати і думку. І будемо говорити, ми живемо в суспільстві, кожен має право на своє хобі. Тобто, треба враховувати і, будемо говорити, на законних, да, на законних засадах. Любі друзі, дуже дякую вам за цю розмову. Кожен залишився при своєму, але ми порозумілися хоч трошки. Мені здається, що проблема в тому, що колись чиновник сказав, що дозволили полювання, і ти це зрозуміла отак. А насправді ще й нічого не дозволено. Тому давайте залишатися людьми, в законному полі вести будь-яку свою діяльність, розмовляти один з одним. І нехай влада, почувши і зоозахисників, і мисливців, почувши, і екологічних інспекторів в даному випадку,
зробить правильні висновки. Я вам скажу наостанок, це нехай буде як постскриптум, що ми з Олександром Михайловичем кілька разів були на полюванні, і всі знають, що якщо на полюванні в бригаді є Яремчук, то ніхто ніяких норм не порушить, закону не порушить, і все буде в абсолютно законному полі. Тому будемо надіятися на те, що під вашим контролем все це буде відбуватися. Да. Дякую. Це були нові правила. Олена Бринза, Олександр Яремчук. До наступної зустрічі. Чекаю в коментарях. Можливо, у вас є якісь слушні думки з цього приводу або зауваження, або пропозиції.